Доброго дня. По-перше, хотілося б привітати всіх з Різдвом Христовим і побажати вашим сім'ям миру та злагоди. Сьогодні ми будемо готувати таку різдвяну страву, як куття. Куття буває трьох видів. Це багата, щедра і голодна. Сьогодні ми поговоримо саме про багату кутю, яка готується напередодні Різдва. В багату кутю у нас входять наступні інгредієнти. Горішки, пшениця, родзинки, мак і, найголовніше, мед. Для початку мак, родзинки і пшеницю ми заливаємо окропом і даємо трошечки постояти. Варимо пшеницю на повільному вогні. Приблизно годину-півтори, щоб у нас вона трішки розварилася. Після того, як пшениця у нас вже готова, ми до маку додаємо цукор і перебиваємо його. Після цього дивимось, що у нас з родзинками. Вони повинні бути м'якими. Після цього всі ці три інгредієнти ми змішуємо. Можна залишити, щоб вона трішки постояла. І додаємо вже перебиті горіхи і трішки підсмажені в печі. Підсмажувати їх можна десь 2-3 хвилини. Головне їх не спалити. Вони повинні бути піджареними, але не сухими. Після цього всі ці інгредієнти ми змішуємо і додаємо головний інгредієнт – мед. Слід пам'ятати, що мед в готовій куті не повинен бути довго. Тобто ці інгредієнти можна змішати, а мед подаємо вже безпосередньо перед тим, як будемо її їсти. На тарілці ми маємо вже готову страву, до якої ми лише додамо меду і її можна куштувати. Перемішуємо наш мед з іншими інгредієнтами. Ну, ось наша страва готова. Смачного!